Дуже складно і непросто сьогодні говорити. Говорити про те, що відбувалося вчора. Насправді, вчора під стінами українського парламенту загинули три побратима. Три бійця Національної гвардії, які виконували свій обов'язок. Ви знаєте, за півтора року я поховав дуже багато людей. Але вони загинули на сході. Вони загинули від куль ворога. Скажіть, від чиєї кулі загинули ці три молоді і юні хлопці? Чому на сьогоднішній день в моїй країні хлопці гинуть від політиканства? Чому в моїй країні хлопці гинуть за кожного з нас, захищаючи демократію під стінами українського парламенту? Ви знаєте, мені багато цілу ніч практично телефонували хлопці з передової сходу. Вони просили пояснити, чому так. Відповідь неоднозначна і непроста. Ви знаєте, мабуть, мені здається, досить нам уже гратись в такі ігри, після яких матері ховають своїх дітей. А ці три воїна, от я хотів би, щоб хтось поїхав зі мною ховати цих воїнів. І тоді, можливо, ми більш задумаємося про те, що ми робимо тут. Про те, як ми робимо тут. Ніхто нам не подарує країну. Країну цю нам приходиться вигризати під вогнем ворога. І страшно, мені страшно те, що ворог, здається, ходить у мене за спиною. Ви знаєте, ніхто із нас не захищений. Ніхто не буде захищений до тих пір, поки не тільки кримінальна відповідальність, а й політична відповідальність за всі свої вчинки буде нормою в моїй державі. Я не знаю, як дивитися в очі матерям. Як пояснити, чому діти не на фронті, а в Києві, в центрі столиці загинули. І тому я всіх закликаю. Колеги, друзі, побратими, нам треба закінчувати з цією незрозумілістю в наших стосунках. Якщо ми зараз не зробимо висновки, ми повторимо 17-й рік. Якщо ми зараз не об'єднаємося, ми втратимо цю державу. І ніяких виправдань на тому і на цьому світі ми не отримаємо. Нам не простить Бог, нам не простять люди. Зараз я прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів України. Слава Україні! Героям слава!